кожним роком все далі линуть у давнину запеклі 40-ві минулого століття. Та пам'ять про справжніх героїв Другої світової війни живе у серцях сучасників. 13 березня у Херсоні відзначили 72-ту річницю визволення рідного міста від німецько-фашистських загарбників. Розпочались урочистості біля Херсонської державної морської академії. Тут відкрили меморіальну дошку на честь воїнів Дунайської флотилії. Сьогодні ми відкрили дійсно пам'ятну дошку на Новій вулиці Дунайської флотилії, яку назвали на честь тих героїв, які також боролися з окупацією нашого міста. Це була ініціатива саме ветеранів, вони звернулися ініціативою до нас, і виконавчий комітет вирішив, що рада перейменувала вулицю, а виконавчий комітет вирішив, що треба обов'язково ставити дошку, як пам'ять про ті подвиги, які були здійснені в ті роки. Не випадково меморіал розмістили на стінах Херсонської державної морської академії. Керівництво навчального закладу говорить, що це символічно, адже Херсон – портове місто, а моряки – його візитівка. Це заведення старейшее в нашем городе, и вот память освободителям нашего города, которые очень много положили сил и усилий, вот она будет именно увековечена на стенах нашего заведения. Вот наше заведение будет находиться на улице с таким названием. Із сумом в очах, але з невимовною гордістю дякують ветерани за встановлення меморіалу. Герої Другої світової раді, що їх ініціативу підтримали, і у Херсоні з'явиться ще один пам'ятний знак на честь воїнів-визволителів. Меморіал – це дійсно, це спасибо, за що помніться пам'ять вот этим самим людям. Значить, будемо жити і радуватися житті. А для Володимира Казначеєва встановлення пам'ятної дошки особливо почесно. Він випускник цього навчального закладу. Студентські роки згадує, наче це було вчора. Я закінчив водительське відділення, штурман дальнього плавання, отримав спеціальність. Затім закінчив Одеський інститут інженерів морського флоту. Работал все время в Херсоне. Я очень горжусь ребятами. Они в хорошей форме, прекрасно выглядят. И хочу им пожелать счастливого и успехов в учебе и работе. Святкування пам'ятної дати, так би мовити, другого народження нашого міста продовжилось у Парку Слави. Кто сказал, что сгорело дотла? Больше в землю не бросите семя. Кто сказал, что земля умерла? Нет, она опустела на время. На схилах Дніпра зібрались очільники міста й області, представники громадських організацій, почесні гості та чимало молоді. 13 марта – це праздник для всіх ветеранів, це пам'ять, її потрібно чтити, потрібно беречь. Ми не маємо права це забувати, вони воювали за нас, за наше будущее, і ми повинні чтити це. Чтить їх і чтить пам'ять погибших людей. На щастя, в Херсоні ще лишилися ветерани, справжні очевидці подій 1944 року. Дмитро Перетябко був серед тих воїнів, що звільнили Херсон від окупантів. Згадує і розвідку, і форсування Дніпра, і поранення. 26 дня форсували Дніпр. От вона. І прийшли к Інгульцю. Там у нас бой був на Інгульце, у нас там вже німці стояли. Відкрили по нас вогонь. Дуже багато наших солдат погибло. От. Ну, я з пулеметом був, став по ним теж з пулемета стріляти. От. І як Господь Бог говорить, не вовремя нагнув голову. І в це время, значить, пуля проходить, а мене підбросила ця пуля. А ось тоді ще 16-річна Тамара Жирнова 13 березня саме прямувала до Херсона із Башкирії. Жінка описує стан міста, який побачила після в'їзду. Я би не сказала, він слишком був розрушений, але були розрухи, міста були такі. Чому? Тому що переправа була ж в Антоновці. Там больше было бои, чем с этой стороны. Но он был еще как-то пустой. Потім уже стали приїжджати евакуйовані. Цього дня згадували і події сьогодення, і тих, хто зараз захищає незалежність держави на сході України. І знову ми от кожного дня дивимось новини і молимось, щоб наші герої, наші захисники повернулись з фронту живими, неушкодженими. З фронту, який, по великому рахунку, почався не 2 роки тому, а почався саме тоді, коли була створена така от ідеологія, руйнівна ідеологія, як фашизм. Потрібно надзвичайно з повагою відноситися до нашої історії, робити з неї висновки, цінувати своїх військових,
робити все для того, щоб у нас була надзвичайно сильна і забезпечена армія, надзвичайно вшанована армія. І тоді, надіюсь, таким чином ми зможемо зберегти мир. За традицією, всі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до вічного вогню. Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».